Помер один з засновників американської групи The Doors Рей Манзарек. Йому було 74. Причиною смерті стала важка хвороба – рак жовчних протоків. Музиканта лікували в німецькій клініці. Разом із ним постійно знаходились дружина і син. Рей Манзарек став відомим у 60-х, коли разом з Джимом Моррісоном заснував групу The Doors. Рок-гурт швидко здобув популярність. Він розпродав близько 100 мільйонів платівок, а Манзарека досі називають одним з найяскравіших клавішників в історії. Найвідоміші його соло-партії в піснях «Вершники бурі» і «Запалив мені вогонь» до останнього часу Рей працював і гастролював різними країнами світу.